У Миколаєві збільшилась кількість хворих на кір. Дводенний турнір з плавання розпочався у Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З початку 2019 року у Миколаєві на кір захворіло 149 людей, з них 38 – діти. За аналогічний період 2018 року було зареєстровано 37 хворих. Прикро в тому, що кожна, що все-таки більше хворіє в три рази майже дорослих, ніж дітей. Це свідчить про те, що все-таки є у нас ті прошарки населення, які не імунізовані проти кору, і сьогодні вони потребують додаткової імунізації. Із захворівших у нас є випадки такого масового захворювання – це школа-інтернат номер 2. Два випадки у нас є в гімназії номер 3. І в 13 випадків серед дітей – це школа-інтернат номер 2. І в тому ж таки другому інтернаті 10 випадків захворіло дорослих. Кір передається повітряно-крапельним шляхом через контакт із хворим. Через сліз, який виділяється непосередньо при чханні. Через сліз, який виділяється безпосередньо при чханні, при розмові, при кашлі. Віріони потрапляють в навколишнє середовище, і при вдиханні людини безпосередньо даних частин слизової відбувається зараження на кір. Перші прояви кору – сип, нежить, кашель, підвищення температури. Лікар-інфекціоніст В'ячеслав Шкляров каже, при проявах хвороби слід одразу звертатись до лікарів. У вечірній час можна викликати швидку допомогу. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Це особливо в період катаральних явищ. Кір обтяжується. Ларингіти і ларинготрахеїти можуть бути як ранні, так і пізні. Також ми можемо спостерігати розвиток пневмонії. У Миколаєві триває імунізація від кору. У нас вже щеплено більше 2500 населення, причому щеплюються як дорослі, так і діти. Щеплюємо ми і контактних осіб. Щеплено, от, наприклад, 120 осіб школи-інтерната номер 2. Це ті вчителя, вихователі і ті діти, які контактували з хворими на кір. Зробити щеплення від кору можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався дводенний чемпіонат області з плавання. В спорткомплексі «Водолій» змагаються понад 120 спортсменів у всіх стилях плавання. Діти, юніори, молодь – вони змагаються за право представляти Миколаївщину на чемпіонатах України. Ці зимові змагання щорічні. Беруть участь команди міста Миколаєва, Вознесенська, Южноукраїнська. З міста Миколаєва три дитячі спортивні школи. Ну, як завжди, вільний стиль, спина, батерфляй, брас – це такі види стилі плавання, але дистанції 50 метрів, 100, 200, 400, 800 метрів – вільний стиль. Такі от дистанції наші діти будуть плавати на цих змаганнях. Суддівська бригада слідкує за правильністю виконання стилів. Кроме фіксації времени, судді смотрять за технікою плавання. Окрім фіксації часу, судді дивляться за технікою плавання. Порушення техніки є причиною дискваліфікації спортсмена. Тому ми суворо за цим стежимо. За правильністю плавання, за правильністю виконання поворотів. Тобто це досить серйозний вид спорту. Івченко Богдан, 31-40. Вік та досвід у спортсменів різний. Я займаюся майже рік. Складно не було складно, тому що я себе вже налаштував з старту. І проплив, я думаю, добре. Серед учасників є й дівчата. Результати 4-го розділу. Залюка Настя, 36-65. Фадієва Оксана, 33-13. Кударацька Анна, 33-56. Дєнченка Дар'я, 34-17. Мені сьогодні було не дуже важко. Я вважаю, що потрібно такі змагання влаштовувати, щоб діти змогли показати результати краще, ніж в них були.
12-річний Максим Власенко займається плаванням 6 років. Сьогодні ставить перед собою мету – потрапити на всеукраїнські змагання. Хочу прославитись на всю країну, щоб мої батьки пишалися мною. Підтримати сина прийшла мати Максима. Я все время очень волнуюсь, у меня постоянно трясутся руки. Я постійно дуже хвилююсь, у мене постійно тремтять руки. Скільки років вже ходимо? Тобто це дуже хвилююче, я хвилююся сама. І радію, коли результати поліпшуються. Йому подобається ось захват і позитивні емоції тільки. Переможців цього чемпіонату розділять на 3 групи, які в подальшому представлятимуть Миколаївську область на чемпіонатах України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наш ранковий ефір продовжується. На цьому я передаю слово у ранкову студію нашій ведучій Олені Клепі. Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами.